Це парк імені Тараса Шевченка. Тут вшановують 105 загиблих воїнів з Тернопільщини в російсько-українській війні. Їх імена викарбувані на стелі. Родичі загиблих, військові, представники влади кладуть квіти. Офіцерка, психологиня Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку Юлія Євстратова розповідає, чому прийшла. Будь-яке свято має починатися з того, що ми вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули за волю і незалежність нашої країни. Тому ці квіти сьогодні для них. До стели прийшла мама військового журналіста Дмитра Лабуткіна Алла. Жінка розповідає, яким був її син. Діма був дуже таким скромним, але згуртованим і з посмішкою завжди. Коли в нього підпорядкування було 75 дівчат, які забирали в Севастополі репортаж на російський, він все переводив. Доброю був дуже дитиною. Гинув в лютому 16-го. 15-го він ще приготував всі матеріали на перемовини мінські. Порошенко їх отримав і 16-го при виході загинули. Мама загиблого воїна Станіслава Лаврика Віра приїхала із Заліщиків. Він був у Яворові, прослужив місяць і 20 днів, і його там було вбито. Він дуже хотів бути воєнним. Він так хотів бути воєнним. Він не мав іти в армію. Він попросив лікаря, хірурга, який його 3 рази оперував з остеомелітом, щоб йому підписали, щоб він пішов в армію. Курсантка Тернопільського військового коледжу Яна Касарда приїхала із 20 однокурсниками із баража. Щоб з гідністю захищали цю Україну, насамперед здоров'я, тобто щоб вони приїжджали живими, верталися в свою сім'ю. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.